Відтепер з цим веселим знаком може сфотографуватися будь-який мешканець Димитрова або гість міста. Що ми і зробили. Незважаючи на будній день і на невелику кількість перехожих, тих, хто вирішив наслідувати нашому прикладу, знайшлося чимало. В цілому ж ініціативу міської влади встановити такий незвичайний знак городяни підтримали. Знак нормально, все хорошо. А сфотографуєтесь рядом з ним? Красиво, звісно, сфотографуюся. Хоч завжди була молода, фотографуюся, а зараз стара. Яка ж я буду? От би мені фотографію взяти, посмотрети. Я знаю, что у нас в парке вот выставлены фигуры. Это очень замечательно, там постоянно люди фотографируются. Возле фонтана стали фотографироваться. Чем больше достопримечательностей, тем лучше. Не, ну весело. А вы сами сфотографируетесь? Да, можно. Сама ж ідея та авторські права на цей знак належать російському дизайнеру Артемію Лебедєву. Це металевий чотирикутник помаранчевого кольору, встановлений на звичайній опорі. Перший подібний арт-проєкт був змонтований у Пермі. Ідея росіянам сподобалася, і знаки зараз вже стоять у 5 містах Росії. А ось в Україні це перший. Мы свою деятельность как бы строим на то, чтобы наш город Димитров был действительно комфортный и удобный для жизни. А этот знак, ну, это один из элементов, который, по нашему мнению, мы на это надеемся, оставит добрый, хороший, создаст доброе, хорошее настроение как жителям города, так и его гостям. Як зазначив Олександр Пономаренко, міському бюджету встановлення цього знаку не коштувало нічого взагалі. Автор дозволив його розмістити безкоштовно.